Нововолинський ліцей номер 3. Зоряна Борис забирає після уроків доньку. Батьків у приміщення школи не пускають, і це правильно в умовах пандемії, каже жінка. То краще все-таки хай ходять в школу, що дистанційна не дуже форма навчання для дітей, особливо для таких початкових класів. У мене дитина в другому класі, то рахую, що все-таки навчання повинно бути. Я працюю. Коли дитина на дистанційному, вона не має догляду, ну, ніхто не контролює. Вона може щось і пропустити, вона може щось і не дочути, що вчителька їй онлайн там пояснює. Це зовсім інше навчання, зовсім інше знання. Старша вчиться в 10-му, дочка, і теж, коли вона може, має можливість бути там біля вчителів, вона має можливість щось питати, що вона не розуміє, це на її впливає тільки на користь. Тетяна Предко веде урок географії. Педагогиня розповідає, рік тому у школі на коронавірус захворіли 18 вчителів. В тому числі і я. Тому, коли почалася вакцинація даної вакцини, і вакцини були різні, але ми безпосередньо не дуже вагались, не знаю, особисто я, всі вакцинувалися, тому і працюємося не онлайн. Педагогиня Ірина Антонюк каже, дистанційне навчання не варто і порівнювати з очним. До онлайн-уроків не всі готові технічно. Буває проблема з інтернетом, буває, знаєте, як діти. Хтось відпочиває, ну от дистанційно, значить, ми розслабилися, можуть і не виходити на навчання. Батьки не мають змоги так проконтролювати, тому що також йдуть на роботу. В школі вже не та ситуація, вони якось згуртовані, що, знаєте, домашня атмосфера дітей розслабляє. У цьому навчальному закладі 71 працівник та 722 учні, каже директорка Наталія Руга. У ліцеї щодня усім міряють температуру, дотримуються дистанції та маскового режиму. Працівники у нас вакциновані двома дозами вакцини. Ніхто в нас не був відсторонений. Станом на сьогодні в нас немає нікого, хто хворіє на COVID-19, ні серед вчителів, ні серед дітей. Працівники чотирьох шкіл Нововолинської тергромади пройшли повний курс вакцинації, каже заступниця начальника міського управління освіти Наталія Тарасенко. Решта закладів є працівники освіти, які мають одну дозу, то вони шляхом здачі ПЛР-тесту були допущені до роботи і заклади таким чином вийшли на очну форму навчання. Загалом у Нововолинській тергромаді понад 6 тисяч учнів та 7 сотень працівників шкіл. З них 564 педагоги, розповіла Наталія Тарасенко. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.